35-ту річницю своєї діяльності нещодавно відзначив фольклорний ансамбль «Битяри» із села Сторожниця. З цієї нагоди на урочистий захід зібралися члени колективу, їхні родини та шанувальники словацького фольклору. Як все відбувалося, дізнаєте з нашого завершального сюжету. Ми святкували 25-річчя, 30-річчя і 35. Це може як десь якийсь звіт перед тою роботою, яка робиться. Колектив заснований був у 86-му році. Ще при Радянському Союзі були обов'язки. Люди, які приходили на роботу, чи то в колгосп, чи то в школу, у них були зобов'язання або займатися лекційними проповідями, як це каже на той час, або створювати щось таке. Був створений колектив, на фоні цього був створений колектив «Битяри». Це по словам людей, які раніше в цьому колективі виступали. На жаль, із старого складу колективу залишилося тільки 4 чоловіка. Колектив створився 35 років тому назад, хоч були начала інакші, бо до того був у нас колгоспний хор, значить, де були задіяні в основному, кажемо, працівники колгоспу. Потім то, значить, не дуже складалося, бо то велика, кажемо, маса людей, то не можна було зібрати. Рішили, значить, створити невеличкий колектив. Отак і створився колектив «Битяри», сугубо чоловічий. Кончила культосвітнє училище, я сама хорограф. Ми із Софією Михайлівною так ще стало, що після пана Горвата нас попитали, щоб ми очолили скупину «Битяри». Ми вжали на себе таке. Помали, ми то позбирали, бо не було, старі одійшли вже, ми позбирали молодих. Я казав один класик, якщо не підтримувати традицію свого народу, не буде народу. Так що обов'язково треба підтримувати, навіть на добровільних началах, треба підтримувати, розвивати культуру, традиції своєї нації, свого народу. Ну, в кожній родині, в нашій, в єврейській родині, то всі є, заховуються всі традиції. Дружньо жию, співаю, вару леквар, фанки, ну, як і всі. Зніма по чмуркам, фраєр ме по бочка. Яке село, щоб то ще зберігло, щоб воно було, щоб були тут наші традиції, бо ми велю ходили до старших людей у Євру, питали ж ми ще, які співанки знають, які записували ж ми, щоб знали хлопці. Галоцький велю нам дав співанки, небольші вже ніти з нами, він співав у «Битярах», парз велю ж ми записали від нього співанки. Мені пачиться всіх, вже ми вжали у той колектив «Битяри» вже 12 років. Ну, співаємо, бо воно, як кажуть, ми з того ніч не маємо, кожен має свою професію, але то, що нам всіх пачиться, любимо співати. Для душі, для серця, ну я знаю. У нас колектив пов'язаний і сімейно, і кумов'я, і родичі, і друзі, і ми сходимося більше з частиною разом. Я вважаю, що ми багато чого ще, багато якихось проєктів зробимо, і виступати будемо, і будемо захищати честь нашої громади.